привіт! Я Катя. Хто мене не знає, хто знає, я все одно Катя. І ми сьогодні поговоримо про особливості просторової комунікації. Взагалі, я хотіла назвати лекцію «Проксеміка», тому що це, власне, є вона, можна перемкнути. Але сказали, що «Проксеміка» — це дуже заумно. Ну, загалом, «Проксеміка» — це з англійської мови «Проксиміті», тобто близькість. Її в 60-х, 50-х, 60-х роках вів американський дослідник Едвард Холл, який відкрив те, що взагалі кожна людина має свій особистий якийсь простір, і будь-яке в нього втручання так чи інакше на нас впливає. І впливає взагалі на наші взаємовідносини. В принципі, це ще закладено взагалі нашим таким інстинктом. Тобто раніше так був простір ширший, і кожна, так, грубо кажучи, кожен звір або людиноподібний звір мав якусь певну свою територію. І звірі, в принципі, досі помічають свою територію, тобто в них є якийсь певний простір. В людини він ж вужчий, він, можна сказати, знаходиться на певної території своєї аури. Едвард Холл позначає цим терміном, цитата, аналіз того, як людина здійснює спонтанне структурування мікропростору, міжсуб'єктного простору, організацію простору у своєму житлі, планування міського середовища. Взагалі, цей наш мікропростір залежить від багатьох факторів. Найперш, він є соціокультурним. Іншими словами, етнічна ознака. Тобто, багато залежить від взагалі нашої національності, ментальності, свідомості і так далі. Можна перемкнути. Едвард Холл виділив 4 комунікативні дистанції: інтимна, персональна або особистісна, соціальна і громадська. Кожна з них має свою відстань, далеку і близьку. Успіх спілкування взагалі залежить певною мірою від комфортності нашої дистанції. Це дуже важливо взагалі і особливо в якихось певних ділових відносинах, тому що, по-перше, цим маніпулюють, по-друге, потрібно знати деякі тонкощі, щоб мати успіх в певних діалогах. І так перейдемо, власне, до наших дистанцій. Інтимна дистанція від нуля до пів метра. По факту, повна близькість, так, між людьми взагалі спостерігається, між близькими людьми, між, наприклад, дітьми і батьками, між людьми похилого віку та просто, молодшого віку. І, в принципі, так, дуже проводили експерименти і спостерігали за подружніми парами або просто за парами. Так? І можна, наприклад, сказати, що пара, яка там цілується, так, вони притиснуть один до одного. А, наприклад, якщо вас ваша тітка вітає з Новим роком, то, в принципі, торкаєтеся, або коли ви вітаєтесь з подругою, торкаються тільки щоки, так, тіла взагалі віддалені. Тобто інтимна дистанція пересікається, але воно менш на нас впливає. Якщо також за інтимною дистанцією можна визначити, наскільки близькі стосунки між парами. Тобто, чим ближче люди стоять один до одного, наприклад, до 30 сантиметрів, значить пара взагалі злагоджена, а вже пів метра, це означає, що в них не все так добре, і якщо для одних це просто собі дистанція, для інших це вже такий собі досить величкий бар'єр. І загалом ми, в принципі, не особливо заперечуємо знаходження в нашій інтимній дистанції, якщо це якщо це пов'язано з любов'ю, похвалою або з винагородою. В принципі, цим також користуються керівники, або на допитах, коли людина швидко скорочує цю дистанцію, щоб натиснути на людину психологічно. Людина взагалі починає замикатися в собі, і вона починає більше видавати якусь інформацію. Варто взяти до уваги, наприклад, якщо людина неспокійно сидить на стільці, це означає, що вона хоче від вас віддалитися. Якщо людина закидає ногу на ногу, це означає, що вона хоче, піти. По факту, коли під час розмови.
дискусії, діалогу. Коли людина постукує пальцями, це означає, що в неї якась внутрішня тривога. Це опора на руки з наміром піднятися. Це зажмурювання очей, тобто я вас не хочу бачити. Коли ми прикриваємо, вживаємо голову, прикриваємо шию, шия – це наше слабке місце, ми захищаємо себе. Коли людина підводиться, це вже взагалі означає, що їй не подобається, що відбувається. Коли людина хапає предмет, зокрема це олівці ручки, і ці олівці ручки в кінці кінців, кінець кінцем, направляються у вашу сторону гострою стороною. Тобто це у нас є якийсь певний, хоч і умовний, але все ж таки захист. Персональна дистанція. Це дистанція, на якій здійснюється всі наші звичайні дружні процеси, так? Близький інтервал 45-75 см, далекий інтервал 75-120 см. Якщо людина не помічає особистої зони і дуже швидко в неї втручається, з однієї сторони це може трактуватися як нахабність, відсутність такту. Важливу роль при регуляції особистої дистанції грають стать і зріст людей. Взагалі в суспільстві прийнято, що чоловік має бути вищий зростом, кремезніший, а жінка менша і тендітніша. Тому, коли жінка нижча, чоловік вищий, ми, в принципі, ближче можемо стояти. Якщо чоловік нижчий, йому хочеться цією дистанцією збільшити фактично свій зріст, тому він намагається від вищої жінки стояти трошки далі. Дуже важливо, наприклад, в принципі, в будь-яких дискусіях, якщо ми говоримо з кимось або бачимо, заходимо в якусь аудиторію на роботу, бачимо, що люди розмовляють. Якщо вони стоять лицем до лиця, це означає, що вони, в принципі, не хочуть, щоб хтось втручався в їхній діалог. Є такий також фактор, коли людина стоїть, ви з нею розмовляєте, вона починає відвертатися правою стороною, таким чином прикриваючи свою печінку. Це означає, що вона захищається, їй не подобається, що ви говорите. Якщо люди, в принципі, стоять, розмовляють і утворюють собою кут, то вони цілком можуть прийняти в свою розмову ще одну або декількох людей. Якщо вже стоїть декілька людей і розмовляють між собою, і вони утворюють замкнуту якусь фігуру, це трикутник, коло чи квадрат, і, наприклад, до них ще підходить хтось, вони повертають його сторону голови, але вони не розступаються, це означає, що ще одна людина в їхньому полі лозі є небажаною. Якщо співрозмовники сидять, а розмова не має інтимного характеру, то дуже важливо уникати прямого погляду в очі. Тобто один напроти одного сидіти не бажано. Краще сидіти або під кутом, або поруч, особливо якщо ви хочете краще і успішніше підписати якийсь договір, але про це пізніше. Далі. Наша соціальна дистанція, на ній відбуваються наші різні, в принципі, ділові відносини. Близький інтервал 1,20 м, далекий 2,10 м. Мимоволі ця дистанція створюється тоді, коли між співрозмовниками стоїть якийсь предмет, наприклад, стіл. Тепер, це дистанція, яка визначається, власне, взагалі соціокультурним фактором, тобто нашою культурою. В кожній культурі ця дистанція більша. Зі сходу на захід ця дистанція зменшується. Коли, наприклад, в Японії, в більш таких густонаселених країнах, дистанція між людьми менша. Японія, Китай, вони взагалі звикли стояти один перед одним буквально на відстані 25 сантиметрів. Далі на схід люди менш густонаселена територія, людям зручніше говорити на відстані витягнутої руки, тобто, щоб я тебе бачив. Наприклад, в арабів це відстань від руки до локтєвого суглоба, тобто приблизно ось тільки. І вже у латиноамериканців, у латиноамериканців ось так, а у арабів це вже от наша просто кисть. Так? Тобто 25 сантиметрів. Вона дуже коротка. І було дуже багато проведено експериментів, коли зводили людей з різних національностей. До мешканців США або на якісь ділові відносини запрошували японця. Японець намагається на підсвідомому
підсвідомо скоротити цю дистанцію, американець не хоче скорочувати дистанцію і кожного разу відсувається. І коли потім спостерігали це все явище на відео, схоже, ніби ці дві людини танцюють по кімнаті, і японець явно веде. Тобто японці вважають, ну, в принципі, японець вважає американця дуже якимось холодним, відстороненим, а американці вважають японців дуже нахабними і втручаються у ті, які втручаються у власний простір. Так само було з датчанами, яких приєднали до тих самих американців. Це була подружня пара. І коли жінка там розмовляла з чоловіками, вони казали, що вона до них домагається в плані сексуального характеру. Тобто, ну, вона намагалась постійно скорочувати дистанцію. А жінки сказали, ну, в принципі, те саме про чоловіка, що він до нього пристає. Тому що датчани, відповідно, сказали, що вони якісь холодні, непривітливі і відсторонені. Тобто, все ж таки, якщо нам важливо певним чином знайти якусь спільну думку з людьми іншої національності, коли ми їдемо в іншу країну, потрібно враховувати наші етнічні особливості, тому що комфортне взагалі наше спілкування дуже залежить від саме цієї комфортної дистанції. Поїхали далі. Громадська відстань – це близький інтервал 350, далекий 750 сантиметрів. Це якраз відстань, на якій знаходяться доповідачі від своїх слухачів. Ну, у нас тут, звичайно, трошки менше місця. Це відстань, на якій ми можемо себе, наприклад, показати. Ну, згадуємо будь-який центр міста, центральну вулицю, всі сидять на лавочках, дівчата вдягаються дуже гарно, щоб просто пройтись тричі туди і назад показати себе. Тобто це і є наша громадська відстань. Звичайно, якщо мова йде про громадський транспорт, громадська відстань вже не є громадською, вона скорочується до інтимної. І ну, особливо в будь-яких маршрутках, там де тісно. І тому люди зазвичай, це таке неписане правило, я сама про нього дізналася, але дійсно люди всі намагаються робити байдужий вигляд. Вони дивляться, ну, вікно, ще кудись, вони, ну, не спостерігають тих, хто заходить, хоча зі мною це буває дуже рідко, коли я заходжу, зазвичай я бачу всі очі, особливо якщо ніхто не стоїть, всі сидять і всі дивляться на мене, і мені трошки незручно стає. Але тим не менше, є таке неписане правило. Якщо ви в ліфті, ви дивитеся там на цифри, які змінюються поверхи. Не говорити телефоном, якщо у вас в руках газета, книжка, ви повністю зачинені, зачитані. Тому немає цього контакту. Наприклад, без прикладу, йдемо далі. Також у нас, для нас взагалі дуже важливо для взагалі будь-яких особливо бізнесових переговорів, це те, як ми розташовані за столом. Виділено 4 основних позиції: кутове, рівноправне розташування, нерівноправне, партнерське і конкурентне оборонне. Зараз ми це все пройдемо. Кутове рівноправне розташування, квадратний стіл. Зазвичай між парами, по-перше, нас захищає кут. Ми бачимо всі рухи, які робить партнер. Водночас через цей кут ми почуваємо себе захищеними. І за такими столами зазвичай якісь недовгі переговори відбуваються. Далі. Кутове нерівноправне розташування. Керівник підлеглий. Тобто, по суті, у нас керівник завжди сидить в голові стола, якась підлегла людина не в голові стола. Позиції номер 2. Тобто, якщо ви хочете підписати якусь умову, якісь договори, про щось домовитись, просто навіть домовитись будь-якою людиною про будь-що, про організацію, про зустріч, краще так не сидіти. Тому що ви, наприклад, або ця людина говорить про те, що ви вищі, і буде набагато важче про щось взагалі домовитись. Далі. А партнерське розташування. Так найкраще підписувати будь-які угоди. Зазвичай за такого розташування партнери знаходяться в рівних позиціях по відношенню один до одного, і їх, між ними немає бар'єру у вигляді кута. Тобто за такою позицією можна найбільше досягти якогось успіху. Далі. Конкурентно-оборонне розташування. Тобто
Або ми так обороняємось, тобто люди, які сидять або не рівні між собою, або, ну, тобто, це спонукає якусь певну конкуренцію. Або так повинні сидіти люди, так само, як я вже казала, близькі. Тобто ми можемо бачити очі в очі цю людину. Так. І наступний слайд. Дуже важлива також форма стола. Квадратні столи кращі для короткої ділової бесіди. Прямокутні використовують для підкреслення відношень субординації. І круглий або овальний стіл створює атмосферу неофіційності, невимушеності. Так, згадуємо наш круглий стіл, який також підкреслював певну рівність всіх осіб. Тепер такий розслабончик, коли хтось втручається в вашу інтимну зону. А тепер повернемося, ну, не повернемося, йдемо далі. Тезер говорив про те, про золоте правило. Золоте правило, якщо ви хочете досягти будь-якої згоди, тримайте дистанцію. Дякую. Прошу, ваші запитання. Скажіть, будь ласка, держи дистанцію дуже добре, але якщо людина, яка спілкується, цього не розуміє, їй постійно заходить у інтимну зону. Ну, сказати прямо, що це не дуже гарно. Ну, взагалі, в таких ситуаціях ти або кажеш, оп, я хочу тебе бачити, або кажеш, ну, вибач, мені дискомфортно. Ти якось дуже близько, від тебе тхне. Відійди, будь ласка, трошки подалі. Тобто є ситуації, в яких цього не уникнути, громадський транспорт, наприклад. А якщо це людина, з якою ви не дуже знайомі, і, в принципі, може, навіть і не сподіваєтесь познайомитися поближче, то можете сказати мені, ну, станьте, будь ласка, трошки подалі. Хай це буде трошки грубо, але делікатно якогось такого тактовного підходу буде дуже важко досягнути в цьому. Ось. Ще, ну, наприклад, якщо це чоловік і жінка, все одно жінка буде інстинктивно наближатися ближче до чоловіка, а чоловік буде наче і не проти, в більшості випадків. Якщо вам некомфортно, ви так чи інакше будете все одно інстинктивно віддалятися. А якщо, ну, так само, так, якщо людина проти, вона все одно буде віддалятися, так чи інакше. Дякую. Зазвичай, можливо, помічали в кабінетах там директорів, директор сидить на місці два, хоча ви казали, що на другому місці сидить підлеглий. В директор зазвичай там ще є один отакий от стіл, і все одно людина сидить тут або тут. Тобто так чи інакше вони знаходяться, він в голові. Ну, тобто, все визначається головою стола, так? Або в нього сидить, ну, тобто, стільці отак от збоку стоять, так? Або ось так збоку, або, наприклад, в кабінеті там ось так, так, типа, не до стола, а трошки повертається. Тобто, по факту, все одно він знаходиться в голові. Я не була, так. А от буває таке, що, ну, я, мені здається, я з собою помічала, що твоя особиста зона, вона в якийсь момент, вона якби, навпаки, звужується або розширюється. Це та людина, яка зазвичай тобі хоч близька, і тобі нормально з нею спілкуватися, і ви звикли так. А тут у вас якийсь момент, ти взагалі хочеш, до мене ніхто не підходить. Якщо люди підходять, то... Ти дівчина, це нормально. Як зрозуміти людині, що от зараз ні? Ну, так і кажеш, от зараз, будь ласка, не чіпайте мене всі, або піти в туалет закритись. Якщо маршрутку, прихожу на роботу. Доповнити твою відповідь на це питання. Психологи радять в таких ситуаціях, коли треба дати намек, типа отойди. Ну, тобто шукати предмети або бар'єр, так. Бар'єри. Стіл, тобто зайти стілець. За стіл, зайти за тумбочку. В туалет, стол, закрити двері. Сісти на єдиний стілець. От такі. Прибрати всі стільці, ну, тобто так. Дякую. Мені просто здається, що зазвичай ми не відслідковуємо цю зону. Ну, якби, вона інстинктивна, вона підсвідома. Реально свідомо, ми не відслідковуємо. Ні. Свідомо відслідковують ті, хто хоче маніпулювати. Тобто те саме, що я згадувала про слідчих і, ну, тих, хто
допитуваних. Так, начальник підлеглий. Хоча, от, наприклад, начальник підлеглий в якійсь ситуації можуть разом поїхати на рибалку, і вони будуть друзями, і для них цілком буде нормально втручатися в особисту зону один одного. Але коли вони повертаються на роботу і вони розуміють, що ну такі правила субординації: один вищий, другий нижчий за статусом, то між ними дистанція буде більша. Так само, наприклад, якщо приходить на роботу новий співробітник. І ну, йому спочатку здається, що всі дуже холодно до нього ставляться. Насправді ніхто його ще не знає, і ніхто не хоче впускати його в свою особисту якусь зону. Коли люди більш-менш дізнаються, ну, пізнають один одного, вони поступово починають його пропускати в свою особисту зону, ну, іноді інтимну. З приводу маршруток питання буде. Ні, насправді в мене виникла така думка. Чи можна пояснити те, що ми по факту знаходимося в громадському просторі, але якби функція змінюється на інтимну саме через цей колапс шаблону. Виникає оце бажання відволіктися і не дивитися, не поступатися, ніж це вагітне. Нам просто дискомфортно, і ми не хочемо, ну, тобто, якісь дотики, якісь, ну, нам це незручно, нам це неприємно, але ми не можемо цього змінити. Ми, звичайно, можемо встати і вийти на 10 зупинок раніше, але, ну, типу, нам це дискомфортно, тому ми дивимося вікно, навіть якщо зайшла бабуся чи вагітна жінка, особливо, коли хтось такий зайшов. Тобто, по факту, ми вимушені це робити, так? І тому нам краще відволікатися. Книжка, вікно і це, і робити обличчя, типу, я нічого не знаю. Моя питання було таке, що саме через рівень дискомфорту людина не може зважити рішення, прийняти нормально, поступатися місцем там. А, ти про це. Ну чому? Це залежить від звички, так? Ну не знаю. Наприклад, в нас, ну дійсно, люди навіть соромляться. А що подумають інші, якщо я поступлюся людині цим місцем? Ну тобто, є якийсь такий пунктик на сором'язливості. Дійсно, я це помічала. Людина встає, поступається місцем, і вона одразу червоніє. Тобто їй соромно за це. І от. Тобто так, всі звертають увагу, і вона така, блін, що робити, що може вже вийти. Проходить там мільйон мужиків, отак сидить попереду, доходить до тебе, і ти такий, ну ладно, пацани, я вас вирушу. Так, ну тобто, по факту, да, я бачу твою руку зараз, секундочку. По факту, це вже ну, трошки інше. Тобто людина соромиться, що подумають інше, що всі на неї звертають увагу. Тобто, в такому плані, це від самої дистанції ніяк не залежить. Дякую. Хотів спитатися, чи у всіх етносах погляд очі в очі, окрім інтимних сцен, це є щось неприйнятне? Ні, не те, що щось неприйнятне. В когось довгий погляд очі в очі, він взагалі каже про якусь інтимний якийсь зв'язок між людьми. Тобто в будь-якому випадку ми не будемо довго дивитися людині в очі, нам неприємні. Або довго дивитися в очі нашому начальнику. Ми можемо мимоволі поглянути, так? Тобто довгий все одно погляд в будь-якому випадку говорить про те, що це є якийсь зв'язок більший, так? В деяких націях, наприклад, так само я пам'ятаю, в японців, по-моєму, вони взагалі в них не прийнято абсолютно дивитися в очі, бо це в них вважається некультурним. А в деяких випадках погляд в очі довгий, це робить таку сцену, як ігра в смотрілки? Ну, як контроль над іншим. Так, є маніпуляція. Для іншому випадку, якщо тобі такий лайфхак для всіх. Якщо не вдома. Дивитися між очі. Так, дивитися між очі. І взагалі я перевіряла з собою в дзеркалі, виходить так, ніби ти дивишся дійсно собі в очі. А ще, погляд в очі — це ще й агресивна поведінка. Так, ну так, маніпуляція, по суті, погляд в очі, якщо, ну, залежить, звичайно, від самого погляду, так? Ми ж можемо схарактеризувати якийсь характер погляду, по факту. А він агресивний чи він не агресивний? Коли людина незадоволена, вона в будь-якому випадку буде дивитися по-іншому. Це може використовуватися і як маніпуляція, і, тобто, ну, або якийсь контроль, що теж являється
таким підпунктом маніпуляції. Тобто, ну, ми не уникаємо погляду очі в очі, просто розуміємо, що він є різний і краще уникати прямого погляду. Так, це може ще залежати від відкритості людини. Ну, якщо вона відкрита до спілкування, якщо їй цікаво співрозмовнику. Ну так, але плюс до того, чи це цікаво співрозмовнику, яка тема. Тобто, ну, звичайно, якщо ми захоплені темою, ми можемо цього не контролювати, особливо, якщо нам хочеться знати, чи це людині цікаво. Ми розуміємо, що, ну, наприклад, я іноді, коли дуже уважно слухаю, я навпаки не дивлюсь. Мене це відволікає. Я дивлюсь там, втикаю в одну точку і просто собі, ну, слухаю. А іноді, навпаки, тобі цікаво слухати. Іноді якраз дуже зручно дивитися людині в очі і слухати навколишній шум, коли тобі не цікаво. Тобто тут дуже важко навіть зорієнтуватися. Або змушувати людину дихати в твій ритм. Тоді ти її під себе. Буде дихати? Дихати в ритм. А, в ритм. Це вже ні, ні, стой. Коли ти людину змушуєш якимось чином під час розмови дихати тобі в такт, ти її під себе контролюєш. Перше, треба на спочатку просто повторювати, ну це вже запрошено, маніпуляції. І не дуже. Я, до речі, повторювати жести. Коли ми повторюємо жести, людина підсвідомо думає, що ми її слухаємо. Тобто ми повторюємо жести і цим самим якимось чином надіємо. Насправді, я тебе вже починаю боятися. Ти стільки штук знаєш про маніпуляції. Ні, просто суть в тому, мені це розповіли, і я якось задумалась про це. Тут я чую, що хтось підключається на мій ритм. Я починаю лякатись і більше ні про що не можу думати. Ну, тут, звісно, з диханням, не знаю, дуже делікатна тема. Так, добре, дякую, ще. Все, дякую.